Кипай. Ой. Опа! Оп! Ми з екіпажа. Дуже позитивно. Найкращі емоції. Діти дуже раді, що вони вже були. Квартира, і вони зможуть отримувати позитивні емоції виключно. Тому я вручаю вам моді. Дякую. Велике вам дякую. І ще додатково. Ну, квартира зараз пуста. Вам потрібно буде якісь там меблі, якісь там речі. Це сертифікат на 50 тисяч гривень. Вам додатково. Дякую вам велике. Для того, це не мені, це київська громада. Дякую всім, хто приймав цю участь. Велике, велике вам.